8:00 в Україні. Продовжимо оглядати найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 4 ворожі атаки було на Донбасі минулої доби. У районі Кам'янки противник відкривав вогонь із мінометів 120-го калібру. Неподалік Світлодарська найманці здійснили обстріл із автоматичних станкових гранатометів, а в напрямку Травневого окупанти цілили зі станкових протитанкових гранатометів. Армійці відкривали вогонь у відповідь. Ще дві області України перейдуть у червону зону карантину. Так вирішили під час засідання Держкомісії з надзвичайних ситуацій. Рівненська та Миколаївська області почервоніють від завтра. Відтоді почнуть діяти найжорсткіші ковідні обмеження. Нині червоними залишаються 7 областей – Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська, Сумська, Херсонська та Чернігівська. Донецькі прикордонники запобігли незаконному вилову риби в Азовському морі. Понад кілометр браконьєрських сіток дістали в районі Ялти та Малекіного, що на Донеччині. Заборонені знаряддя лову вилучили, рибу випустили на волю. Нагадаю, у жовтні штрафи за протиправний вилов риби зросли у десятки разів. На кордоні з Румунією прикордонники в автівці росіянки виявили 1000 пачок сигарет. Вони були приховані під обшивкою та в різних конструкціях мікроавтобуса. Тютюнові вироби були навіть у запасному колесі. Правоохоронці вилучили автомобіль та весь незаконний товар. Біля канадського узбережжя загасили пожежу на контейнеровозі, що доправляв хімікати для шахт. Спалахнуло ще в суботу. Через це у повітря викинуло токсичні гази. Екіпаж евакуювали, минулося без постраждалих. Нині відкрите горіння ліквідували і, як запевняє берегова охорона, небезпеки для людей на березі немає. Патрульні розшукують 40 контейнерів, що впали за борт. Держдеп США зарахував росіян до бездомних національностей і рекомендував отримувати американські імміграційні візи у Варшаві. До цієї категорії належать представники країн, де у США немає консульських представництв або де політична ситуація невизначена і мінлива. Крім Росії, у цьому списку також Куба, Іран, Лівія, Сомалі, Сирія, Венесуела та Ємен. У Росії такий крок назвали знущанням. За 9 місяців падіння народної підтримки президента США Джо Байдена стало найбільшим від часів Другої світової. Такі дані наводить соціологічна служба Gallup. За її підрахунками, при владі Байден втратив понад 11% довіри. Найбільше після виведення військ із Афганістану і загибелі американських військових у теракті в аеропорту Кабула. Попередній антирекорд становив 44-й президент США Барак Обама, рейтинг якого за перші 3 квартали на посаді знизився на понад 10%. У Колумбії затримали найбільш розшукуваного наркобарона. Ватажка клану Затоки, відомого за прізвиськом Отоніель, захопили в його маєтку у джунглях. У спецоперації брали участь 500 військових і поліцейських, залучили 22 вертольоти. 50-річного злочинця звинувачують у контрабанді кокаїну до США, убивстві поліцейських і вербуванні дітей. Президент Колумбії назвав арешт Отоніеля найсильнішим ударом по наркоторгівлі з часів затримання Пабло Ескобара. Люди живуть серед лісу, але не мають права його рубати і ризикують замерзнути. У такій ситуації опинилися жителі одного з найбільших сіл в Україні – Космача. Вони готові платити за дрова, але їм не продають. Чому і що робити, дізнавалися наші кореспонденти. Набравши оберемок, пані Тетяна прямує до хати. Другий тиждень у Карпатах – нічні заморозки. У нас газу немає і опалюються будинки дровами в піч, в котел. Тільки дрова в нас для опалювання приміщень. Ними гріються жителі 32 присілків та 6 шкіл. А ще ті, хто добровільно відмовився від газу і перейшов на дерево. Бо так опалювати дім утричі дешевше. То залишилось у нас на зиму, ще з тамтої зими запаси. На півмісяця ще порожняють. Та як зараз потепліло, то ще так. А як вдарили би морози, випав сніг, то ще на менше часу. У пані Параски дров ще менше. Купити дрова жінка намагається ще з початку літа, але місцевий лісгосп відмовив. Він каже, ви розумієте, нема дозволу, від кого дозволу не знаємо.
Тимчасово виконуючий обов'язки директора лісгоспу Андрій Онецький зустрічає нас зі стосом паперів. Більше 200 заяв лише із космача, а ще від шкіл, дитсадків, клубів і лікарень. Утім, цьогоріч забезпечити усіх дровами підприємство не в змозі, бо лісникам не дозволяють рубати ліс. Ми подали нові матеріали на погодження в Міністерство екології ще 17 березня. До цього часу ніхто нічого нам не погоджував. Сьогодні заручниками став весь район, оті негазифіковані села. За законом, лісгосп має право рубати ліс тільки після того, як отримує дозвіл з міністерства. Для цього лісники подають документи, де вказують, що і як саме будуть рубати найближчі 10 років, а які ділянки лісу навпаки потребують охорони. Але майже щороку туди вносять зміни, які має погодити Київ. І саме з цим виникли проблеми. Ми отримали три відповіді з міністерства. Кожен раз були зауваження, кожен раз ми ті зауваження враховували. Пройти весь бюрократичний футбол до опалювального сезону лісники не встигли, тож дорубують той ліс, на який мали дозвіл з попередніх років. І їх передусім продають бюджетним установам. А от селянам доведеться почекати. Тверде паливо їм почнуть продавати тільки тоді, якщо дерево залишиться. Але горяни вже заявили, мерзнути і чекати не будуть. Якщо не зможуть купити дрова законно, вчинять по справедливості. Візьмуть пили, сокири і нарубають самі. У Міністерстві захисту довкілля кажуть, про проблему, заручниками якої стали люди, знають. Але щоб її вирішити, лісгосп має вказати, що на частині їх території знаходиться національний парк. В зв'язку з тим, що на території національних природних парків забороняються суцільні рубки, а там дозволяються тільки санітарні вибіркові рубки. Матеріали лісопорядкування були повернуті на допрацювання. Селяни не хочуть бути заручниками бюрократичних боїв і не збираються мерзнути. Що буде, коли люди з сокирами та пилами масово зайдуть до лісу, не береться прогнозувати ніхто. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, Івано-Франківська область. У Великій Добруні на Закарпатті повітря буквально пахне паприкою. Кілька століть тому її завезли сюди з Угорщини, а сьогодні село перетворилось на справжню паприкову столицю України. Солодку приправу тут вирощують буквально у кожній хаті, а червоні гірлянди з сушеним перцем прикрашають усі стіни та двори місцевих обійць. Наша Мар'яна Мартин побувала у закарпатському селі і дізналася, як приготувати найсмачніший богорич. Що тільки з нею не готують. Мокека, чірки, паприка, гуляш, халасле. Для українського вуха назви екзотичні. Та їй знайома. Ще одна відома страва, яка неможлива без паприки – бограч. І сьогодні майстер-клас по приготуванню цього пікантного супчика нам проведе Іштван Чех. Добрий день. Добрий день, Іштван. З чого починаємо? Перший раз починаємо, треба сало нарізати. Сало, м'ясо різних сортів, овочі, часник, спеції. Всі інгредієнти вже на столі. Іштван вправно порається з нарізкою. Розігріває каструлю. Сальце вже рум'яне, тому можна додавати цибулю. Як підрум'янилася, і вона в каструлю засипає овочі. Паприки Іштван дає, не жаліє. 7 чайних ложок. Каже, вона додасть страві особливого аромату та смаку. Головне, якщо паприку пережарити, тоді теж на вкус буде мати такий кислий. Ну а варитися наш богорич буде щонайменше 4 години. Тим часом я розкажу, як виготовляють ароматну приправу. Для цього їду в закарпатське село. Велика Добрунь – українська столиця паприки. Годує цією спецією всю Україну. Тож знайти тих, хто її вирощує, неважко. Я хочу почити, мало сяду понизати. Червоний солодкий перець тут спеціального сорту – добринський. Аби виростити його, селяни працюють цілий рік. У січні перець садять, а у серпні починають збирати. А саме зараз добринь найколоритніша. Перець сушать. Коли перець уже буквально розсипається в руках, починається перетворення на паприку. Щоб його побачити, ідемо до пана Олександра. Так виглядить паприка. Туда сушений. Чоловік один із небагатьох, хто має спеціальний млин. Аби приправа була як мука, треба перемолоти тричі. І продаємо оптом. Ціна меленої паприки – 150 гривень за кілограм. Великодобринці самі з'їдають щороку близько 5. І кожен продає близько 200-300 кіло. Однак коштів, вилучених із продажу, не вистачає, аби прогодувати власні сім'ї. Щороку все менше людей в Добруні займається паприкою, а все більше їдуть на заробітки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.